Сайт 5UA. З нами ви знатимете більше, а головне – першими. Зручно в комп'ютері, планшеті та смартфоні. Більше оперативних новин, аналітичних матеріалів, ексклюзивних інтерв'ю та фотозвітів. 5UA. Ми єднаємо покоління в часі онлайн. Це Паша і Катя. Вони дуже люблять відпочивати у Європі. Якраз нещодавно вони повернулися з відпочинку в Іспанії. Так, білесенький пісочок, немов цукор, море 4 метри завглибшки. Одно видно. Ну, добре відпочили. Як казав, граблі треба було брати. Європа починається з тебе. Оце так вітаміни. Мама, ух ти! А що в нас на вечерю? Бути мамою, коханою дружиною, все встигати та гарно виглядати. Потрібно багато сил та енергії. Ось чому я приймаю вітаміни Вітакап. Вітакап містить вітаміни та мінерали разом з натуральною олією для кращого засвоєння. Всього одна капсула на день. Люба, звідки в тебе стільки енергії? Тим, хто Вітакап приймає, енергії на все вистачає. Вітакап. Енергії вистачить на все. It's Saturday night and your Christmas lights are all tangled up in the Ми знаємо, як важливо дивувати рідних і близьких. It's that time of year. It's Christmas. Новорічна пропозиція в магазинах Vodafone. Купуй смартфони Samsung та отримуй до 25% кешбеку на послуги зв'язку. Даруйте рідним на Новий рік більше з Vodafone. The future is exciting. Ready? Vodafone. Поки працює, нехай працює. Головний розпродаж року у Фокстрот. Поробку. Батьківство наполовину складається з мобільного інтернету. Така? Насолоджений жачка. Тому LifeCell робить все, щоб він був ідеальним. Є LifeCell, є 4.5G.